Супутниковий контроль. Відтепер у приміщенні Стрийського автовокзалу диспетчерська служба за допомогою спеціально налаштованих програм, в яких введені маршрути та інформація про транспорт, спостерігатиме за роботою приміських та міжміських маршрутів. Маршрути промальовуються на цій карті, і ми чітко бачимо так само інформацію, де вона дотримується зупинок, чи дотримується розкладу руху, і взагалі всі, і порушення в тому числі, які можливі на перевезення пасажирів. Та частина перевізників Львівщини не в захопленні від такого. Кажуть, що проти диспетчерської служби нічого проти не мають, але лише тоді, коли вона буде на нейтральній території. Перевізники обурюються, що пункт контролю буде відкрито на Стрийському автовокзалі, який належить одному із учасників ринку перевезень. Відтак побоюються, аби їхні конфіденційні дані не потрапили до рук конкурентів. Учасник ринку перевезень матиме доступ до інформації, яка буде накопичуватися в диспетчерському пункті. Відповідно, ця інформація не має бути загальнодоступною, тому що вона характеризує роботу кожного окремого перевізника. І якщо один із конкурентів матиме цю інформацію, він буде її використовувати для своїх цілей, для боротьби на цьому ринку. Та влада пропозиції перевізників щодо того, де повинен бути такий пункт, не бере до уваги. Керівник області запевнив, що конфіденційні дані не можуть потрапити в приватні руки. Мовляв, сервери захищені від сторонніх. А то, що перевізники хвилюються, і то, що між ними буде тільки зростати конкуренція, я це вітаю, тому що будь-яка конкуренція піде на користь кінцевому споживачу. Це мешканцю чи гостю Львівщини, який буде використовувати ці засоби. Якщо перевізники це прекрасно знають, і завтра у нас буде з ними окрема зустріч з цього приводу, тобто якщо не буде GPS-навігації, чи не буде впроваджена відповідна система моніторингу, то такі перевізники їздити на території Львівщини не будуть. А от водіїв такі нововведення не лякають. Кажуть, тим, хто добросовісно виконує свою роботу, немає чим перейматися. Для дисциплінованого водія того нічого не має значення. І я не маю нічого проти. Думаю, що злого нічого воно не покаже. До кінця року всі маршрути мали би їздити за GPS-навігацією, яку контролюватиме нова диспетчерська служба. Однак невдоволені перевізники, якщо не буде компромісу і їхньою позицією знехтують, готові найближчим часом вдатися до рішучих дій, навіть ініціювати створення альтернативної диспетчерської. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА Новини.